Катерина Рогачевська розшукує свою 23-річну дочку Світлану. Дівчина вчора пішла з дому погуляти та вже добу не повертається, каже мати. І Комсомольський парк, Шевченка, по центру, туди до вокзалу, там родини затишок є, туди далі. Ну, так давно може бути, в більшості так, в центрі. Ну, може кругом бути, по всьому городу. Світлана Рогачевська перебуває на обліку в обласному психоневрологічному диспансері та зараз приймає психотропні ліки, каже її мати. Тому поведінка дівчини може видатися дивною. Раніше находили постійно, і в час ночі находили. На лікування зразу завезли. І це починається вже з січня місяця, і так загострюється стан. Мешкають Рогачевські у Хмельницькому. Мати просить усіх, хто бачив її доньку, повідомити на номер 102.